Допомогти дітям, хворим на цукровий діабет, можуть мешканці Тернопільщини. 16 квітня в області стартує 7-ма щорічна благодійна акція «Серце до серця». За зібрані в рамках заходу гроші, як і минулого року, придбають інсулінові помпи – пристрої для постійного підшкірного введення препарату. 5 помп, куплених у 2011-му, передали маленьким мешканцям Тернопілля, хворим на цукровий діабет. Вилікувати хворобу обладнання не допомагає, проте полегшує щоденне введення інсуліну. Відповідно, визначає дозу інсуліну, яку на той час потрібно ввести. Тобто дитині не треба робити попереднього проколу виміри глюкометром рівня цукру, відповідно вводити шприцом ще раз додатковий укол інсулін. І в цілому батьки на сьогоднішній день дуже задоволені. Ми спілкувалися із дітками, спілкувалися з обласним ендокринологом, і цей пристрій має досить позитивні відгуки. Одна інсулінова помпа, повідомили в управлінні у справах сім'ї та молоді, коштує близько 30-40 тисяч гривень. Зібрати необхідну суму допомагають волонтери акції. Цього року, зазначають організатори, кількість бажаючих допомогти хворим дітям зросла. Більше стало й штабів «Серця до серця». Наприклад, вчора до нас пішли студенти з студентського самоврядування педагогічного університету, і вони сказали, що в них є вже 60 волонтерів, і вони готові створити штаб в своєму вузі. Просять у нас матеріалів, скриньки, тобто акція набирає оберт. Якщо минулого року у нас був один штаб в місті Тернополі, в молодіжно-методичному центрі, то цього року у нас вже буде 3 штаби. Один штаб буде на базі і в приміщенні молодої просвіти, і другий штаб в молодіжній організації «Пласт», і третій в молодіжно-методичному центрі. Скриньки з логотипом акції до 5 травня стоятимуть у школах і торгових точках Тернополя. Також волонтери ходитимуть з ними по місту, просячи перехожих пожертвувати гроші. У подяку за свій внесок громадяни отримують наклейку «Серце до серця». А волонтерів, які зберуть найбільші суми, запросять на сплав по Дністру і концерт за участю Скрябіна, Наталії Валевської та інших українських виконавців. Двоє найуспішніших благодійників поїдуть у тур по 6 країнах Європи.